30 метрів заввишки. В Ужгороді на площі Богдана Хмельницького планують встановити державний прапор України до Дня Незалежності. Розмір 6×10 метрів, а розмістять його на 30-метровому флагштоці. Останній має бути із металу та покритий гарячим хромом. Основа флагштока – залізобетонна із мощенням із сірого граніту. Також планують зробити це місце для відпочинку містян із лавочками, ліхтарями та смітниками. Замовником проєкту, орієнтованою вартістю 5 мільйонів гривень, є міська рада. Фінансується він як із міського, так і з обласного бюджетів. Авторами проєкту є архітектори Роберт Метричко та Роман Антонов. Нині він уже на стадії завершення, проходить усі необхідні експертизи. Було вибрано дане місце, раніше там було запропоновано встановити пам'ятник Соборності України. Ми використали цей фундамент, який вже розрахували. Можливість розміщення даної конструкції флагштоку на цій території. Крім того, розробили концепцію самого благоустрою прилеглої території даного скверу.